Знову без глядачів. Недільний поєдинок «Дніпра-1» із «Десною» пройде з порожніми трибунами. Усе через коронавірус. Домашня команда готується у повному складі. Не зможе взяти участь у грі лише півзахисник Андрій Цуріков. Його дискваліфікували. Нагадаємо, що після 5 турів у скарбничці «Дніпра-1» лише 2 очки. Нині клуб посідає 12-те місце у турнірній таблиці.